Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». В студії працює Ірина Гелюк. На Черкащині триває пожежонебезпечний період. Минулого тижня в лісах області утримувалась надзвичайна 5-го класу пожежна небезпека. Дощі мало вплинули на ситуацію, і за прогнозом черкаських синоптиків, найближчі дні погода буде спекотною. А тим часом охочих відпочити на природі, як і розвести багаття та посмажити шашлик, не бракує. Тож сьогодні ми будемо говорити про лісові пожежі та що слід робити для того, аби уникнути їх. У студії Василь Горда, перший заступник начальника Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства. Доброго дня вам. Добрий день. Але спершу, шановні телеглядачі, увага на екран. Вересень 2017 року. Чигиринський лісгосп, Богданівське лісництво. Сильний вітер за лічені години розніс вогонь. Полум'я охопило десятки гектарів. Хвойні дерева горіли, як свічки. Ця лісова пожежа стала однією з найбільших за останні роки. За однією із версій, причиною лиха була людська недбалість. Загоювати свої рани лісу доведеться не одне десятиліття. А у 2018 році за перші півроку вже зафіксовано нові випадки. Загалом 13 разів у лісах Держлісфонду спалахував вогонь. Ось таку маємо картину. Тож, пане Василю, якою є статистика лісових пожеж на Черкащині? Ну, на сьогодні ми чули в сюжеті, скільки їх відбулося, але це не такі пожежі, як ми тільки що бачили. Це була верхова пожежа, це саме така, саме небезпечна пожежа, яка розповсюджується дуже швидко і при сильному вітрі може на значних площах розповсюджуватися. В цьому році відбулося 13 випадків, але це низові біжучі пожежі. Тобто загорається підстилка. Підстилка і хвоя. І крона дерев не згорає. Це ліс в такому випадку залишається живим, неушкодженим. Те, що ми побачили на сюжеті, це дійсно відбулася така сильна пожежа. Був штормовий вітер, і працювало багато екіпажів, і наша техніка із лісгоспів, і служби надзвичайних ситуацій. Але був такий сильний вітер, що пожежні машини просто не встигали. Вони встигали єлі тільки вискокувати, щоб не згоріти самим. Це було явище дуже жахливе. І таких пожежі бувають рідко, але вони є найбільш збиткові, тому що згорає ліс. І тоді наші підприємства вирубують пошкоджений ліс, і на тому місці ми садимо новий ліс. Ну, таке те, що згоріло, за зиму ми його прибрали і навесні посадили. І це ми мовчимо ще про ті збитки, яких зазнала флора, фауна. Якщо говорити за це, то звичайно, згорає все живе. І гнізда птиць, і гніздування ще якесь там. Ну і причина пожежі, знову ж таки, людська недбалість. Це було восени, коли появилися гриби в лісі, і, очевидно, грибники, незагашене багаття, при сильному вітрі його роздуло, і вже потім десь наздоганяти цю пожежу доволі важко. А от ви кажете, людська недбалість, розкладали багаття. А ще які можуть бути причини того, що спалахує ліс? В окремих випадках, і я був тому свідком, це блискавка. Коли йде грозова хмара, вона ще дощу немає, але блискавки ударяють у високі дерева, і та підстилка, яка під цими деревами, вона також загорається. Такі випадки бувають, але це поодинокі. В основному це 90% – це люди. Людська недбалість, така просто, яка, ну, безпечність, я б її назвав, ну, більше б недбалість. Пане Василю, от в даному випадку та пожежа, яку ми щойно показали нашим телеглядачам, як довго буде відновлюватися пошкоджена вогнем ділянка? Цьому насадженню, яке згоріло десь близько 50-60 років, тобто, якщо ми весною посадили, то це через 50-60 років це воно досягне таких розмірів, яке воно було на час пожежі. А до віку стиглості це ще треба 50. Тобто, до 100 років це треба за ним вести догляд. Ну, спочатку посадити, доглядати, а потім проводити різні рубки догляду. Ну, я б сказав, що це збитки є немалі. Тут і прямі збитки, які йдуть фінансові на гасіння пожежі, це техніка, люди, ну і потім збитки від пошкодженого лісу.
Зрозуміло. Ну і в даному випадку ще йдеться про великі фінансові збитки. Я маю на увазі на той же посадковий матеріал, так, напевно? Ну, це все враховується у збитки на створення лісу, на потім на вирощування лісу. Це ж, вважайте, що з моменту посадки, весною, коли ми посадили, 3 або інколи 5 разів потрібно його прополоти, щоб сіянці сосни не заглушувалися бур'янами. От. Потім у віці там 5-7 років вже прибирати другорядні породи. Технологія на кожний вік цього насадження є відпрацьована, яка потребує того, щоб підприємство його виконували і своєчасно це робили. Чи вистачає вам техніки для того, щоб проводити необхідні роботи? Якщо говорити за охорону лісів від пожеж, ми на сьогодні комплектовані достатньо пожежною технікою. Це пожежні автомобілі, яких більше 3 десятків. Є спеціальний пожежний трактор. Ми його демонстрували на спільних навчаннях із Державною службою надзвичайних ситуацій. Коли трактор може проїжджати прямо у багаття, така техніка, яка передбачена, що він обливає сам себе водою і таким чином убезпечує водія, від загорань. Ну і крім того, пожежні модулі. В цьому році державні підприємства, там, де переживають фоні насадження, за рахунок власних коштів придбали пожежні автомобілі, сучасні, які ми обладнали як пожежні модулями, де оснастили квадрокоптерами, ці автомобілі радіостанціями, необхідними пожежним інвентарем. І ця бригада, цей автомобіль виїжджає в першу чергу, коли появляється повідомлення про пожежу, оперативно виїжджає, приступає до гасіння. Коли потрібна допомога, то тоді. Ви знаєте, мої колеги побували в вашому господарстві, і ось що вони там побачили. Увага на екран. Ми знаходимося на території лісового фонду Вільхівського лісництва. Тут зараз проводяться роботи по створенню і догляду за мінералізованими смугами. Мінералізовані смуги потрібні для того, щоб захистити ліс від розповсюдження вогню. Якщо такий виникне від небачно викинутого недопалка з автомобіля, від доріг ми завжди проводимо мінералізовані смуги навколо ділянок лісових культур. Ми маємо дуже серйозний машино-тракторний парк. Більше 100 одиниць важкої техніки, пожежні модулі на базі автомобіля УАЗ. Якщо говорити про щось нове, то був запущений в цьому році автомобільний лісовий патруль, який буде рейдувати всі хоні насаджень навколо Дніпра, там, де найбільше підлягають вони небезпеці. Що цікавого, маємо 15 камер відеоспостереження. Вони перекривають всі хвойні насадження. Маємо сьогодні фотопастки, маємо 6 квадрокоптерів. І це все дозволяє нам виконувати поставлені на задачі. В даний час ми зараз можемо спостерігати патрулювання коптером лісового масиву. Це дає нам змогу бачити з точністю до градуса ситуацію з повітря. Висоту він може взяти не більше півкілометра, так як це забито в базі і не дозволено законом України про те, що про повітряний простір. От. Ну, а дальність все залежить від відкритості території, а так в межах 5-7 кілометрів. Система відеоспостереження влаштована на протипожежній вежі. От. Дозволяє спостерігати за насадженнями Вільхівського і Денівського лісничеств. Радіус спостереження кілометру 15. Є пульт керування, можна приближати, можна удаляти. Я навпаки якраз показую. І ось рух камери відбувається. Коли камера рухається, на цьому коробочці, скажімо так, це саме, показує азімут, тобто направлення, куди власне дивиться камера. Отже, пане Василю, хотілося почути більше коментарів від вас. Яке сучасне технічне оснащення стало на захист лісів Черкащини? Зокрема, йдеться про квадрокоптери, камери відеоспостереження. Камери відеоспостереження, ми ними почали займатися з 2011 року, коли поставили перші камери в найбільш таких горимих, як ми вважаємо, підприємствах, де переживають хвойні насадження. На сьогодні це їх вже 15.
штуки своїм спостереженням. Камера з одного місця, з іншого. Коли десь є задимлення, робиться дві засічки, і потім можемо з більшою точністю вирахувати, де це відбувається загорання. Ну, крім того, вже почали в минулого року застосовувати квадрокоптери. Дуже цінна річ в тому плані, що коли йде розвиток пожежі, коли підняться квадрокоптер над пожежею, ми бачимо, як розвивається пожежа, в якому напрямку розставить сили і засоби по фронту вогню, куди можливо рухатися цьому вогню. Тобто робота ваша стала ефективнішою, відколи у вас з'явилося таке обладнання? Ну, звичайно, так. А от зайто, це реально відрізнити дим лісової пожежі від диму іншого походження? Взагалі-то, коли йде лісова пожежа, там дим більш інтенсивний. Коли це просто якесь невеличке багаття, то, звичайно, то і дим, ну, такий він єлі-єлі над кроною появляється. Коли спалюється, ну, не пожежонебезпечний період, чи коли після дощу порубкові рештки, ну, лісі після рубок, гілки ми теж спалюємо, щоб не було не в такий період, а коли вже пожежонебезпечний період. От, то відрізнити можна по інтенсивності, по тому, ну і по кольору дима, коли вже серйозна пожежа йде, також воно відрізняється. Коли горить пістилка, коли горить крона дерев. Ви вмієте відрізняти вже так. Скажіть, будь ласка, чи правильно ви зрозуміли, що пожежонебезпечний період, то посилюється чергування лісівників? При 4-5 класі, який є на сьогодні, пожежної небезпеки, ми несемо цілодобове чергування. Чому? Тому що відбувається загорання і вночі. Ті ж відпочивальники залишають вечором багаття. Буває так, що вітер вночі розгорає, роздмухується багаття. Буває під ранок і потрібно, щоб особовий склад лісових пожежних станцій чергував при лісопожежних машинах, при пожежних машинах. Тобто поступив сигнал, люди секунду зібралися і виїхали на пожежу. Людей вам не бракує? Ні, нам достатньо. Комплектація лісових пожежних станцій, їх у нас 26 в області нараховується. І щороку йде підготовка особового складу водіїв, бійців, ну і, звичайно, проводимо ще комплексні навчання перед початком пожежонебезпечного, щоб люди дещо згадали, ну і відпрацювати взаємодію. От співпраця з якими службами у вас налагоджена? У нас, я вважаю, це правильно, налагоджена тісна співпраця із управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій. На невеликі загорання ми виїжджаємо своєю технікою, але коли потрібно, бачимо, що ситуація виходить з-під контролю, потрібно посилити технікою чи людьми, ми звертаємося до управління і завжди знаходимо взаєморозуміння. Чи можуть надати вам якусь посильну допомогу от звичайні пересічні громадяни, якщо вони виявили пожежу? Ну, ми якби частково ними користуємося, тому що вони телефонують на службу 101, звідти телефонують нам на телефон чергову. Тобто небайдужість громадян робить наші дії якби прискорено. Тобто важливо від моменту загорання до моменту тушіння час, щоб був якомога коротше. Тоді пожежа не встигає розростатися. Припустимо, я стала свідком лісової пожежі. Нехай це невеликий осередок. Я потелефонувала. Як я з користю можу використати час, допоки прибудуть рятувальники або лісівники? Ну, якщо ви не боїтесь вогню, то берете, ламаєте гілку з дерева і збиваєте полум'я в сторону вогню. Тобто, таким чином ви збиваєте полум'я. Даєте йому поширюватися. Не даєте йому поширюватися. Ну, тут уже ваша техніка безпеки, це за вам. Пісок, ґрунт, може яким чином мені допомогти? Звичайно, якщо при вас є лопата, я сказав це за первинні засоби пожежогасіння, коли при вас є лопата, то, звичайно, це закидати піском кромку пожежі. Ну, якщо є вода, заливати водою, хоча відпочивальників такої води небагато є. А мінералізовані смуги, наскільки вони ефективні в профілактиці лісових пожеж? Мінералізована смуга, як ми розуміємо, це ділянка землі, яка позбавлена рослинності. Тобто горить те, що живе або сухе, або
Коли вогонь доходить до мінералізованого шару ґрунту, чи це переорений ґрунт, так? Переорений або пісок. Да, за спеціальним плугом розвертається ця рослинність і залишається просто пісок. І тоді, коли вогонь розповсюджується, доходить до цього мінералізованого смуги, він далі не може розповсюджуватися. Це при низовій пожежі. Скажіть, будь ласка, чи є у вас у планах поповнення технічного автопарку або техніки? Над цим ми працюємо. Я говорив перед цим, що ми придбали 5 автомобілів для оснащення їх модулями, вони оснащені. Ну і потім працюємо над тим, щоб пожежні автомобілі, які в нас є, скажімо, на базі Г-66, об'єм бочки, там ті, що йшли заводські, ми вважаємо, що його можна збільшити, і ми цим займаємося по Черенському лісгоспі, по Золотоніському. Ми збільшили об'єм бочки, тут прийняли, поставили нову. Ну і потім для нас важливо високопрохідні автомобілі, тому що сосняки зростають на пісках, а таке, скажімо, як Чигиринська гряда, це там фактично сипучі піски, і звичайний транспорт там не зможе пройти. То на базі автомобілів, шасі автомобілів «Урал», «Краз» будемо комплектувати, і це вже є в цьому році нові пожежні автомобілі. Ну, раніше дуже широко використовувалися оглядові вежі, а сьогодні вони яке застосування мають? Не списали на оглядових вежах раніше був наглядач, який спостерігав бінокль за лісом, чи ніде немає диму. На сьогодні частину з них ми пристосували. Не демонтували. Ми просто їх наростили і встановили там камери спостереження, телевізійні системи спостереження. Там, де їх не було, ми поставили вишки десь висотою 40 або місцями більше, з тим, щоб ця камера була над кронами дерев. І чим вище, тим вона далі побачить, ну, не за горизонт, а до горизонту. Зрозуміло. Отже, ви сказали, що в 90% випадків причиною пожежі в лісі стають люди. Ми вирішили навідатися вихідними до лісу, аби дізнатися, чи знають відпочивальники про правила безпечного відпочинку та як запобігти пожежі. Давайте послухаємо і побачимо, що ми там побачили. Прошу. Доброго дня вам. А скажіть, будь ласка, у вас що сьогодні буде? Шашлик? Да, вже буде, вже буде. Скажіть, будь ласка, ви не боїтеся, що в таку спеку навколо вашого мангалу може... Дуже великий запас води. Дуже великий запас води. Ми не один раз виїжджаємо, ми вже знаємо, в принципі, всі нюанси, всі моменти. А що ви будете робити з багаттям, коли закінчите смажити? У нас же ж є вода. Тобто ви затушите? Звісно, звісно. Вам показати воду хочете? Покажіть. Зараз, 2 секунди. Ага, бачу. Одна баклажка. Ну, пішли, покажу вам ще. Пішли. Ну, ага. Бок такої водички. Куча водички у нас такої, тобто можете не переживати, у нас все в порядку. Дякую вам. Сімейне свято чи ви просто відпочиваєте? Просто відпочиваємо. А я бачу, що ви і готували щось смачненьке. Шашлик. Я бачу, що ви достатньо добре поінформовані про те, як потрібно відпочивати на природі в таку спеку. Ну, у нас відкритого вогня на землі нету, у нас мангал. А ви, в принципі, знаєте, так, як відпочивати на природі з вогнем, особливо в спеку? Звісно, тут же і їздить охрана, як це називається? Ні? Патрулі. Патруль. Ну, патруль тут приїжджала, не з водою, і заїхали к нам, посмотрели, що у нас мангал, і поїхали далі туди, на ту площадку. А ви не боїтеся в таку спеку розкладати багаття? Ми контролюємо цей процес, звичайно, і не залишимо ні в якому разі його не затушеним. Тобто, як ми звідси будемо йти, ми обов'язково за собою прибираємо. І пісок ми з собою, так. Да. А у вас є з собою пісок, так? У нас з собою є пісок, ми з собою пісок брали. Для цього взяли, обкопали багаття, в даному випадку обклали, тут обкопали. І у нас є водичка в баклажках, для того, ну, в бутлях 5-літрових. І для того ми це все діло взяли, щоб притушити. Ну, а безпосередньо м'ясо то в мангалі для того, щоб не було відкритого вогню. Зрозуміло. Тобто ви не боїтеся, що спалахне вогонь, ви зможете його проконтролювати? Ну, у мене зять пожежник, тому ми зберігаємо техніку безпеки для того, щоб не було ніяких інцидентів. Отже, в лісі відпочивальників було достатньо багато. Всі, ясна річ,
не втратили нагоди приготувати шашлик. Ми справді бачили мангали у людей, але було кілька випадків, що користувалися люди цеглою. От за вашими спостереженнями, те, що ви побачили, є у вас якісь зауваження до відпочивальників? Ну, перше, те, що при такому високому класі пожежної небезпеки розводить багаття в лісі взагалі заборонено. От в останньому сюжеті тут люди більш підготовлені, вони зробили кругом багаття мінералізовану смугу. Ну, є надія, що вони після того, як будуть покидати місце відпочинку, залються. Те, що мангали, це ще нічого не спасає, тому що це ж деревне вугілля, і це іскра, якої буває достатньо, щоб загорілась підстилка і утворилася лісова пожежа. Люди, коли розводять багаття при такому класі пожежної небезпеки, ну, вони перше порушують правила пожежної безпеки в лісах України, і вони підлягають адміністративному штрафу за те, що просто розложили багаття. Коли ж це багаття спричинить лісову пожежу, там буде вища сума адміністративного штрафу, а ще, не дай Бог, якщо загориться ліс, то всі збитки від цього теж ляжуть на цього відпочивальника. Люди мають це розуміти. Ну, а по правді кажучи, вдається винуватця пожежі заскочити на гарячому? Інколи таке трапляється, але питання в тому, що, як я перед цим говорив, багаття залишили з вечора, пожежа трапляється, буває під ранок або вночі, тобто коли вже нікого немає. Але ці справи, якщо пожежі великі, ми передаємо на розслідування в органи поліції, і далі розслідування займаються вони. Ви говорили про те, що в пожежонебезпечний період представники лісогосподарства патрулюють ліс. От один з відпочивальників підтвердив цю інформацію. Він сказав, що до них буквально кілька хвилин тому навідалися співробітники, які оглянули, як вони відпочивають. Ми розуміємо, що ліс не на замку, і людей неможливо зупинити по дорозі в ліс. І своїм завданням ми бачимо першочерговим це проводити роз'яснювальну роботу. Щоб людей було зрозуміло, і ці бігборди, аншлаги, які ми виставляємо, і в місцях відпочинку ми це робимо, і з тим, щоб людина звернула увагу і розуміла свою відповідальність. Так, да, щоб вона звернула увагу і на свою відповідальність відчула. От скажіть, будь ласка, ви не обмежуєте свою роботу лише цим. Наскільки мені відомо, створюються лісівниками активно рекреаційні зони. Де, от розкажіть, будь ласка, що входить в облаштування цієї зони, чи справді вона комфортна для відпочивальників? Я б сказав, що так. Там є альтанки, там є місця, де можна поставити той же шашлик, там є дитячі качелі, там є пісочниці. Тобто ми думаємо для того, щоб і дорослі відпочивали, і діти були зайняті. І разом з тим ці місця ми практикуємо на віддалі від цього місця, створюють крім його також мінералізовані смуги, щоб вогонь, якщо вдруг він там зненацька виникне, щоб він далі не розповсюджувався. Таких пунктів у нас в області більше 200, і це ми відображаємо в себе на сайті обласного управління. Там так, я хочу попросити режисера вивести на екран скріншот карти, а нашим телеглядачам хочу повідомити про те, що цю карту з координатами пунктів відпочинку області можна знайти на сайті ЄСИ Черкащини у розділі «Напрямки діяльності. Об'єкти рекреації». Будь ласка, поцікавтеся і коли будете вирушати у подорож на відпочинок, дізнайтеся, де можна буде зупинитися і відпочити своєю родиною в задоволення і безпечно. Пане Василю, але мені хотілося б ще дізнатися, хто доглядає за цими рекреаційними зонами? Ці рекреаційні пункти, вони створені за кошти державних підприємств, і доглядає їх, і прибирає сміття на цих пунктах. Знову ж таки, працівники державної лісової охорони, лісництва. І є свідомі громадяни, які це передбачені там місця для сміття, але не завжди відпочивальники після себе можуть пройти 10 метрів, кинути сміття в цей бак чи яму, що там підготовлено. І приходиться тоді нашим працівникам відволікатися на прибирання після когось у лісі.
вхід в такі зони безкоштовний? Звичайно, що це безкоштовно. Це якби ми робимо для людей. Там і ставимо інформаційні таблички. Не завжди знаходимо розуміння з боку відпочивальників. Отже, підсумовуючи усе вище сказане, про що повинні пам'ятати наші телеглядачі для того, аби уникнути лісової пожежі? Ну, перше, в таку спеку я б просив би не ходити до лісу і не розводити вогню. Або ходити до лісу, але вогню не розводити. Тому що якась необачність, якась люди загулялися, десь відволіклись, десь і був свідком того, як вогонь дуже розповсюджується швидко по трав'яному покриву. Тим більше, що трава підсихає, треба трохи зачекати, коли спаде клас пожежної небезпеки, і ні в якому разі не розводить вогнищ у хвойних молодняках. Там, де молодий ліс, там ймовірність того, що пожежа розповсюдиться, ну, це майже 100%. У старому лісі там ще якось можна, а коли молоді деревця, ця хвоя починає горіти, тоді вже такі випадки неоподинокі, відпочивальники все кидають, і сумки, і все, і тікають, а потім ми тушимо цю пожежу. Дякую вам. Шановні телеглядачі, нагадую, що ви дивилися програму «Тема дня», і ми говорили про лісові пожежі та про те, що слід робити, аби попередити це стихійне лихо. Дякую, що були з нами. На все добре.